Виклик Активія. Весна – час для нових починань. Прийми виклик Активія. Аби почуватися злагоджено, почни дбати про себе з Активія щодня. Вона містить біфідобактерії Acta-Regularis та сприяє комфорту травлення. Активуй звичку за 14 днів і отримуй заохочення. Дізнайся деталі на сайті Activia.ua. Активуй звичку дбати про себе. Живи злагоджено з Activia. Задоволено продуктом або повернемо гроші.